Новий навчальний рік у закладах освіти Сумщини розпочнеться у змішаній формі – як дистанційно, так і офлайн. Обов'язкова умова для початку навчального процесу – забезпечення безпеки для учнів та персоналу, зокрема, наявність укриттів у закладах або поруч з ними, повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Серед основних завдань, які ми будемо вирішувати в кожному навчальному закладі, це підготовка цього закладу до навчального року з усіма вимогами дотримання правил безпеки. В першу чергу ми будемо вимагати і звертаюсь до керівників органів місцевого самоврядування, це власники шкільних навчальних закладів, професійно-технічних навчальних закладів, які будуть фінансувати і забезпечувати всі вимоги по безпеці для здобувачів освіти і для персоналу. В першу чергу це, крім того, що буде забезпечено повністю, має бути забезпечено повністю об'єктами укриття та бомбосховищами, це і встановлення відеоспостереження для того, щоб можна було уникнути і запобігти якимось диверсійним діям чи терористичним діям на території і в приміщеннях навчальних закладів, для того, щоб можна було повністю забезпечити безпеку цих навчальних закладів. Кожен навчальний заклад має бути обладнаний тривожною кнопкою сигналізації з виведенням на централізований пульт Державної служби охорони з тим, щоб можна було негайно викликати наряд, якщо буде якісь чи підозри щодо порушення громадського порядку, чи якісь загрози для життя та здоров'я учнів. Спільно з представниками ДСНС, нами, обласною державною військовою адміністрацією, будуть організовані перевірки на відповідність всім вимогам як евакуації, так і пожежної безпеки. І вже ніхто не буде закривати очі на те, що десь не буде якихось показчиків виходу, якщо не буде забезпечено резервне освітлення цих всіх показчиків, тобто ті державні вимоги, які є щодо евакуації, вони обов'язково мають бути дотримані. У випадку, коли буде оголошена повітряна тривога, навчальний процес у школах припинятимуть, а діти і персонал на цей період мають обов'язково переходити в укриття. Ми з вами бачимо і знаємо, проживаючи тут на Сумщині, що повітряні тривоги у нас виникають по декілька разів на день. Ми бачимо те, що сусідні регіони і практично вся територія України, в тому числі і Сумщина, піддається обстрілам. Російські фашисти не зупиняються ні перед чим, вони вбивають мирних мешканців в тих місцях, де вони беруть воду, в торгівельних центрах, на вулицях, в місцях відпочинку. І ми розуміємо, що коли почнеться навчальний процес, то ніхто не буде застрахований, особливо в навчальних закладах, від того, що може прилетіти ракета чи може бути атакований в тому числі і навчальний заклад. Тому нам треба бути до цього готовими. Будуть відпрацьовані з початком навчального року повністю дії всіх посадових осіб, всіх керівників, вчителів, викладачів навчальних закладів для того, щоб були проведені відповідні навчання, тренування і можна було швидко, ефективно евакуювати людей, дітей в місця укриття, в бомбосховища для того, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я. Це дуже важливий такий момент. Плюс з працівниками ДСНС і вибухотехніками Нацполіції будуть обстежені всі заклади, всі приміщення, всі території на наявність вибухонебезпечних речовин чи предметів. Перевірить, чи відповідає той чи інший заклад усім вище названим вимогам і чи може приймати дітей спеціальна комісія. Щодо тих громад, які внесені до зони проведення бойових дій, на Сумщині таких 18, навчання там буде організовано лише дистанційно. В цих громадах однозначно буде організований навчальний процес в дистанційному форматі. Що стосується міста Суми теж потрапляє під 40-кілометрову зону. Ми будемо окремо приймати рішення, вже виходячи з тієї наявної об'єктивної ситуації, яка буде на кордоні, яка буде з військовими діями. Я сподіваюся, що у нас кількість громад, які знаходяться в зоні бойових дій, не буде збільшувати. Сьогодні це всі прикордонні громади війшли в цей перелік і далі в глиб області більше не буде тих громад, в які долітають чи залітають ворожі снаряди, боєприпаси, і які у нас є під обстрілами. Для забезпечення кращих умов роботи освітян у цих 18 прикордонних громадах організація ЮНІСЕФ передала вчителям сучасні ноутбуки. Це перша партія такої допомоги для Сумщини.
В першу чергу це 18 громад, які на сьогодні потерпають найбільше від збройної агресії. Це ті громади, які мають статус зони території бойових дій. І додатково ще 4 громади. В майбутньому ми забезпечимо комп'ютерами 4 тисячі штук, як я вже сказав, всі громади Сумської області. Поки дистанційно працюватимуть і ті навчальні заклади, які зазнали пошкоджень або руйнувань внаслідок ворожих дій ворога. На сьогодні на Сумщині їх налічується 85. По кожному навчальному закладу зафіксовані руйнування, пошкодження, виділені кошти на відновлення, ці 250 мільйонів гривень, про які ви знаєте. Деякі громади вже самостійно, в тому числі, почали відновлювальні роботи. Плюс з обласного матеріального резерву були надані будівельні матеріали. Це плівка, це тимчасово, це шифер, це скло для того, щоб можна було посклити, вставити вікна і відремонтувати дах за рахунок обласного матеріального резерву, в тому числі і відновлюються навчальні заклади. Плюс нам дозволили вже подавати переліки будівельних матеріалів на державного закупівельника, це «Укрзалізниця», який буде закуповувати будівельні матеріали на відновлення. Це більше ніж 100 мільйонів гривень вартість будівельних матеріалів, які буде закуплено «Укрзалізницею» для Сумської області, для проведення відновлювальних робіт. В тому числі ці будівельні матеріали будуть спрямовуватись і на навчальні заклади. З 24 лютого через ворожі дії Росії на Сумщині було пошкоджено або повністю зруйновано 1800 будівель, 1300 із яких – це житлові будинки жителів області. 73 цивільні особи внаслідок ворожих ударів загинули. Такі дані повідомили в обласному управлінні ДСНС. До сьогодні ворог продовжує фактично щоденно наносити удари по прикордонних територіях Сумської області. Була і залишається загроза авіаційних і ракетних ударів по всій Україні. Тому надзвичайники закликають жителів Сумщини не нехтувати сигналами тривоги. Ми дуже сильно просимо нікого не розслаблятись. Давайте згадаємо перші дні вторгнення, як ми всі тут же шукали і підвали, і бігли кудись, ховались, і дотримувались правил світломаскування, коли це потрібно було. На сьогоднішній день, будемо відвертими, на жаль, трошки люди наші розслабились і дуже часто нехтують основними вимогами повітряної безпеки. Не ігнорувати сигнали тривоги закликають і в місцях масового скупчення людей, зокрема в торгівельних центрах. Кілька днів тому ворожа російська ракета поцілила в торгівельний центр в Кременчузі, де саме перебували люди. На час повітряної тривоги заклад не припиняв роботу. Звертаюсь також і до суб'єктів господарювання. Вони повинні в першу чергу для себе зробити певні висновки. Або цей об'єкт, можливо, щоб ті, які люди там знаходяться, за лічені хвилини їх вкрити в підвальному приміщенні, або якщо це є захисна споруда, або повинні найкоротший термін провести евакуацію з будівлі. І це лежить на суб'єктах господарювання, або це через внутрішню систему оповіщення, де буде по гучномовцю сказано, як виходити або куди виходити, маршрути виходу. І в першу чергу це щоб не було паніки. У будь-якому випадку не панікувати, пам'ятати про основні правила поведінки в надзвичайній ситуації, знати, де знаходяться найближче до будинку або ж до місця роботи сховища, або ж найпростіше укриття. І все ще важливо дотримуватися режиму світломаскування, кажуть в департаменті цивільного захисту. Безпека мешканців громади, в першу чергу, за це відповідає голова територіальної громади. І він повинен зробити все можливе і неможливе для того, щоб більша кількість людей змогла укритись під час цих обстрілів. В області 84 тисячі. Це по тим даним, які надали голови територіальних громад. Ми зараз здійснюємо конкретну перевірку по їхній інформації. Вибірково будемо перевіряти. Обстежувати спеціальна комісія буде і захисні споруди та укриття в закладах освіти області. Першого липня на Алеї Слави центрального кладовища у Сумах відбулося поховання героя-земляка майора Андрія Авраменка.
Начальник штабу, заступник командира 15-го окремого стрілецького батальйону, загинув під час виконання бойового завдання 28 червня у Миропіллі. Відспівали героя у Свято-Воскресенському соборі, біля якого зібрались, щоб провести в останню путь Андрія Авраменка небайдужі сумчани, військовослужбовці, побратими загиблого. Андрій Авраменко – це справжній захисник, справжній герой. Це людина, яка завжди залишиться в пам'яті кожного сумчанина. Складно шукати зараз слова, але треба казати ці слова, тому що є такі слова, як подвиг, є такі слова, як рішучість, є такі слова, як сміливість, як патріотизм. І саме цими словами можна сказати про Андрія. Ви знаєте, Андрій вів щоденник, саме 24 лютого він вів щоденник і неодноразово обговорювали, як починалася війна, обговорювали, що треба робити. Він завжди шукав вихід з ситуації, нові шляхи, методи, як боронити землю нашу, як бити ворога. Він був такий генератор таких військових ідей і завжди шукав можливості, щоб у підлеглих його була така можливість, була зброя, було забезпечення. Буквально на минулому тижні ми ще розмовляли, строїли, будували плани. І бачите, зараз підступна пуля ворога вразила. Але точно я думаю, що ті, хто його не знали, вони точно їм будуть розповідати, що це була за людина. І вони, коли знають, що він зробив для нашого міста, як він боронив, як він робив, які робив вчинки, він точно залишиться в пам'яті і точно це почесний громадянин нашого міста. Загиблому було 43 роки. У нього залишилися донька і син. Сумчани завжди пам'ятатимуть майора Андрія Авраменка. Герої не вмирають. З 1 по 5 число кожного місяця громадяни, що користуються природним газом, мають передати дані своїх лічильників підприємству, що проводить облік спожитого газу. На Сумщині таким підприємством, де приймають показання від абонентів, було і залишається акціонерне товариство «Сумигаз». В компанії акцентують, жителям Сумської області постачають газ різні газові компанії, і ці постачальники можуть змінюватись. Але показання лічильників слід передавати тільки в «Сумигаз». У споживачів природного газу, у яких змінився постачальник газу, виникло питання, куди і кому передавати показання лічильників. Варто зазначити, що на ринку природного газу ще у 2015 році відбулося розділення операторів ринку. Тобто компанії, які транспортують газ, компанії, які розподіляють газ до кінцевого споживача і безпосередньо компанії, які продають цей газ. На території Сумської області є єдина компанія, яка розподіляє газ мережами області – це акціонерне товариство «Сумигаз». Від зміни постачальника газу не змінюються умови та правила фіксації показань лічильників. Тобто, так само, як і раніше, кодексом передбачено, що з 1 по 5 число кожного місяця споживач має передати показання лічильника оператору газорозподільних мереж. Це «Сумигаз» на території Сумської області. Завдяки якісному клієнтському сервісу черг відвідувачів в офісі компанії немає. Крім того, клієнти «Сумигазу» можуть передати показання свого лічильника з допомогою електронних сервісів, а в разі відсутності інтернету – за телефонами контакт-центру. Для того, щоб передати показання, ми пропонуємо скористатися сервісами 104.ua. Це боти в Телеграмі, в Вайбері, це особистий кабінет на платформі 104.ua і це додаток одноіменний 104.ua. Все просто, зручно, можна передати фото, що підтверджує безпосередньо саме на дану дату, які показання лічильника зафіксувати. Можна скористатися послугами контакт-центру і в телефонному режимі передати показання лічильників. Номери телефонів є на рахунках за розподіл газу. При передачі показань лічильника вказуємо особовий рахунок, який зазначається на рахунку за доставку газу в Сумській області. Цей рахунок починається з 12.00 і потім 6 цифр вашого особового рахунку. Пані Галина живе в Сумському районі. Розповідає, показники свого лічильника передає через доньку. В платіжці побачила переплату і особисто приїхала звірити дані. Буває, що перебої з інтернету. Ну, у мене мобілка така, що я фактично дочка передає, дочка в Сумах. Оце таке.
Як правильно передати показання лічильника через вайбербот або телеграм-бот? І головне, щоб вони були прийняті. В компанії «Сумгаз» нагадують покроковий алгоритм. Ми натискаємо показання, передаємо показання за особовим рахунком, який ми вибираємо. Варто зазначити, що за допомогою сервісів онлайн можна додати до 25 особових рахунків. І це спрощує можливість допомогти своїм рідним, які знаходяться або в іншому місті, або не мають змоги користуватися сервісами онлайн. Нам пропонують передати показання лічильника за яким особовим рахунком. Вводимо показання 1155, надсилаємо. Система перепитує нас, чи погоджуємось ми з цими показаннями, натискаємо так. І от система пропонує нам завантажити фотографію. Ми завантажуємо фотографію, вибираємо з галереї фото, яке ми зробили, надсилаємо, воно завантажується. Після цього обов'язково треба натиснути на меню і натиснути «Завершити». Приходить повідомлення, показання прийняті до обробки. Тобто це свідчить про те, що фото дійсно передано до бази даних. Так само для передачі даних газового лічильника можна встановити в телефоні додаток 104UA або створити особистий кабінет на сайті компанії «Сумигаз». Він дуже схожий на бота. Тут так само можна передати показання лічильника, перевірити свій стан особового рахунку щодо розрахунків за доставку газу. І пропонуємо також сервіс 104UA, це особистий кабінет, в якому ми заходимо в меню, обираємо показання, система завантажує, ми бачимо історію показань за попередні періоди. І тут так само ми вводимо показання лічильника, натискаємо «Передати показання». І система передає показання на опрацювання. Клієнтами регіональної газової компанії «Сумгаз» є понад 4 тисячі підприємств та 386 тисяч домогосподарств на Сумщині. Отримані від них показання лічильників про обсяги спожитого газу «Сумгаз» передає на єдину інформаційну платформу, де кожне підприємство-постачальник газу бачить, скільки природного газу спожили його клієнти, та на основі цих даних формує нові рахунки за газ. Тому в «Сумгаз» акцентують, важливо передавати показання своїх лічильників вчасно.